Вітаю усіх. В етері знову передача «Центральна вісь». У гостях у мене Марія Воробець, просвітлена. Вітаю, Марія. Вітаю, Анатолій, майстер енергії. Рада бачити вас, вашу студію і всіх добрих людей. Хочу тобі сказати, я сьогодні переглянув наш YouTube-канал, і в ньому з'явилося багато коментарів до наших минулих передач. Навіть під передачами ще з першої серії просто про складне. Це дуже радує. Ці коментарі, навіть прості, там, подяка проста, показує, що люди цікавляться, що ці передачі комусь потрібні. Так, дуже приємно, звичайно, що ці передачі. Ну, але я вам скажу, що вони зроблені в теперішньому моменті, тобто та інформація, котра йде в теперішньому моменті, вона завжди актуальна. Вона не втрачає в часі своєї актуальності і ніколи не втратить. Тому що коли говориш такі глибинні, така глибина, такі глибинні речі, тим більше енергетично, тоді воно працює, воно працюватиме завжди. Незалежно, пройде 100 років, будуть люди переглядати, воно буде працювати. Сьогодні ми знову торкнемося теми російсько-української війни, з'ясуємо суттєву різницю між просвітленими і численними магами, гуру та вчителями, а також відповімо на ваші запитання з коментарів до відео. Але спочатку хочу подякувати за фінансову підтримку Панту Марію Павлівну, Фурт Оксану, Костянтинівну, Якимчук, Галину Григорівну і хтось невідомий надіслав 100 гривень. За минулі місяці також там і Ситніков, Будник, Шарійчук, Мада, Шепель, Токман, Якимчук, Білогус. Дякуємо вам, що підтримуєте наш канал. Це дуже приємно і надихає, і дає змогу нам придбати, можливо, якесь навіть обладнання, допомагає нам пересуватися. І от Марія прийде в Київ на травневі свята, і, можливо, ми кілька ефірів запишемо. Дуже приємно, що у нас такий глядач, і вони будуть, звичайно, що повертатися до минулих передач, і ми закликаємо вас переглядати, тому що там дуже багато інформації і дуже багато відповідей саме на ваші запитання в минулому. Хочеться нагадати поставити вподобайку, підписатися на канал, хто досі цього не зробив, і поширити це відео серед ваших друзів та також в соціальних мережах, для того, щоб таких, як ми, ставало все більше і більше. Розпочнемо ми сьогодні з теми про українсько-російську війну. Як ми знаємо, зараз Путін там відводить свої війська і обстановка розряджається. Всі вже були готові кинутися одне на одного, але зараз, як бачите, трохи все змінюється. Ну, хоча астрологи працюють в тої сторони, тобто у лідера сусідньої держави, такого собі лідера, працюють астрологи, і вони спеціально зробили такі хаотичну таку стан нагнітання людей до саме в такий період, коли було протиріччя між Марсом і Нептуном, по-моєму, в там досить така агресивна атмосфера, ну, тому що людина не усвідомлює до кінця того, що відбувається в такій ситуації. І хоча астрологи працюють, хоча планування йде, і щоб зрушити, щоб нагнітати таку негативну атмосферу, але все рівно ми бачимо, що ситуація на землі зовсім інша. Українці зовсім інші. Світ зовсім інший. І вже колись у 2014 році реагували на все-таки з якимось страхом на ці залякування зі сторони от такого агресивного лідера. Зараз зі сторони Кремля. Зараз ця ситуація сприймається по-іншому, тому що люди перестали боятися. Ну, не всі, звичайно, що, але цей страх зовсім в іншій, так би мовити, вібрації, зовсім інші вібрації. Знаходиться усвідомлені люди більше, розуміють і вміють організуватись, і зовсім інша думка панує в ноосфері. Це показник, це добре. Ось, і ще хочеться сказати, все-таки хочеться наголосити, що наша Україна, духовна країна, вона має особливу натальну карту, вона має навіть зірку Вега, яка поєднана із Нептуном.
Це зовсім інша духовна програма, тому що ми знаємо, що Нептун якраз допомагає якби діяти в просторі, тому що це, так би мовити, вода. І вони от дуже пов'язані з Україною, Нептун і з Вегою. І це говорить про саме про нашу духовність, що нам тільки завдяки духовному стану ми зможемо подолати все, абсолютно все. І ми про це говоримо завжди в передачах. І це, ще раз кажу, що це навіть в астрології можна це розглянути як показник особливого стану людей повинен бути. Тому ми завжди закликаємо бути в рівновазі, в спокої, абсолютно таким чином, якби бачити, людина може побачити тільки в рівновазі цілісну картину, а не якусь суб'єктивну думку. Тому що думок дуже багато. І можна ще одну хвилину, кілька слів про... Будь ласка. Вчора примусила себе переглянути програму «Гордон» із таким Юрій Лоза. Брав інтерв'ю у Юрія Лози, російський прекрасний співак, який написав пісню «Плот», «Маленький плот», ну така, організовані такі пісні, людина добра, досить такий чистий потік мислення в нього, досить таке хороше сприйняття, голос м'який, тембр голосу, це говорить про показник, про ну, те, що ця людина добра сама по собі. От, і все ніби гаразд. Але от коли Гордон запитав його про ситуацію, про Крим, про ситуацію в Україні, ну, така, що така обстановка. Добре, що, звичайно, що цей Юрій Лоза погодився на це інтерв'ю. Тому що, ну, зрозуміло, що люди навіть в такому стані, такі ніби духовні, здаються людьми, вони мають свою точку таку перевернуто сприйняття, тобто его, де вони захищають в будь-якому, в них там, в тій точці, викладається зовсім інше перевернуте сприйняття реальності. І він, будучи таким досить свідомою людиною, коли торкається цих запитань про Росію, про Крим, про це, що відбувається такий конфлікт між країнами, то тут він приймає зразу перевернуту точку зору. Ми про це багато раз казали, що людський мозок, він виправдає будь-яку підлість і пакість, якщо це вигідно тій людині, яка це виправдовує себе. Тобто, і крім того, там же ж наставлено багато ментальних програм, які цим людям пояснюють все в перевернутому світі. І вони не сприймають повністю через ці блоки. І того кожен росіянин закінчується там, де починається українське питання. Я не дивуюся, що навіть Лоза був, того, що коли була ця агресія 2014 року, то я сам спостерігав, що якісь духовні люди зайняли оцю точку, хоча вони начебто мали би зв'язок з вищими знаннями, з якимись, і ще з чимсь, але цього не сталося. Чого не сталося цього? Програми ментальні, ця пропаганда, вона працює, хочете ви чи ні. І якщо навіть ви будете такий там нормальний і порядний, і розумний, і духовний, і вас покласти в цю діжку з соленими огірками, то через деякий час ви також станете солоним цим огірком. Це очевидно. Якщо ви не будете... мати зв'язок. Дивіться, тут у людини, коли в них була розмова, все добре, вібрація навіть, все, ну, таке чисте відношення до людей, там пояснення, різних запитань. Але коли торкається оцього, тут зразу йде такий спротив. Тіло починає вібрувати зовсім на іншій вібрації. Почервоніння йде тіла, от навіть на фізичному рівні це відображається. Тобто саме оцю точку перевернутого сприйняття слід в собі відпрацьовувати. Тому що коли йде бачення, коли йде, от всі кажуть, от кожного своя думка. Ви розумієте, що істина одна. І ніколи виправдовувати те, що він от наш, і тому він йому можна все, знаєте, оце от така точка зору, вона дуже негативно впливає саме на того, хто думає так.
тому що він оправдовує все те, що, ну, що не дозволяє існувати в рівновазі. Ну як? Ну, тобто, ви розумієте, що художник, котрий досить, ну, таких високих, високого стану пісні в нього, ну, скажімо, слова, там же поезія йде, справжня поезія. Ось, і людина в такому стані може реагувати, знову ж таки, виправдовувати будь-які кроки свого лідера тільки через те, що він їх лідер. Що цар повинен, алелуя, жити на світі. Ну, тобто, будь-який цар. Вони оправдовують будь-якого царя. От в цьому дуже велика проблема. І нам слід не бути такими. Тому що ми повинні бачити все, як духовна нація, як нація, котра несе духовну мову. І ми будемо завжди про це говорити, хоча ми завжди говоримо про те, що душа не має національності. Душа може народжуватись, особливо та людина, котра ненавидить якусь народність, якусь націю, якийсь народ, вона в наступному житті обов'язково народиться там, щоб побувати в такому на своїй шкірі. Це обов'язково, тому що відноситись до всіх людей треба рівно, однаково і бачити цю всю картину, а не осуджувати тільки через те, що він не наш і все, і тому в нього погано там, ну не можна так. Ось, всі люди є люди, всі мають дух, душу, і тому всіх треба любити, приймати, абсолютно всіх, без винятку. Ось, продовжуємо. Ну, тут можна так, але взагалі-то є якісь там застереження серед тих людей, які видають нас, ну, себе за наших братів, там, які перехопили всю нашу історію на себе, то я маю на увазі східних наших там братів у лапках. Так? І тут треба теж мати тверезе бачення і розуміти, де він якби правду каже, а де він бреше. І використовувати це для себе. Якщо там щось вигідно робити, то треба робити, але, ну, не заграватися з цим, тому що триматися обережно. І в цьому ще контексті стосовно цих наших східних братів і розрідження обстановки, хочеться згадати нам таку байку мені Леоніда Івановича Глібова, яку він написав ще в 850 році. Називається байка «Вовк і кіт». Може, хто читав, і в школі, мабуть, її вивчали, що за вовком женуться там люди, якийсь, щоб його вбити. І він просить кота, який сидить на заборі, відпочиває, його заховати. Хто тут у вас в селі самий добрий? Він каже, піди до того, а той каже, там барана вкрав. Піди до того, а там я теля звів. Піди до того. І в кінці закінчується вона словами, так бачу я, що ти усім тут надоїв. І от зараз те ж саме проходить нашим східним сусідам. Я певен, що тут змінилася суспільна думка, і також той же самий Путін злякався реакції міжнародного співтовариства, там кілька транспортних літаків із Канади і Америки прилетіли зі зброєю сюди і все. Тобто він побачив, що з ним гратися вже ніхто не буде і вдавати себе добреньких. Але дивіться, в чому ситуація, самий головний прикол. Всі бачили, що він троїв цих скрипалів. Всі бачили, що він підірвав, от зараз сплило, склади в Чехії, що в нього там була військова база в Швейцарії, в нейтральній країні. От ви б хотіли, щоб в вашій країні якісь там розвідники влаштували військову базу. Ясно, що це нікому не подобається. Меркель там, взагалі, вона якби, ну, Німеччина злилися в екстазі, можна сказати, в такому з цим Путіним, для того, щоб там заробити гроші на тому газі, на тій нафті. Ну, ви бачите, що коли канцлер стає топ-менеджером Газпрома після свого завершення каденції, і Меркель, повірно, що таке там місце вже вготоване якесь. Ну, я вважаю, що це ненормально. І весь міжнародний суд, трибунал мав би ці всі питання розглядати і судити цих як злочинців взагалі проти своєї країни, проти Європейського Союзу, проти ще. Але оскільки все перевернуте в нас, то це сприймається начебто, ну, так, ви ж знаєте, що в війні страждають завжди пішаки, а король, він здається, як в шахах, так? Короля беруть у полон. Навіть королева помирає там, але короля беруть у полон. І того, от, якби ці всі менеджери країн наших ніколи не бувають покарані. Ну, така в нас традиція вже склалася. Ну, там у них зв'язок, вони ще в 60-х роках знайшли в Єгипті біля Сфінксу щось таке. От саме зв'язок в них КГБ,
із цим. А ми знаємо, хто в нас лідер сусідньої. Там езотеричний зв'язок, там вже серйозно пов'язано, тому що так, і це буде важко розв'язати, але свіжі розуми, ну, так би мовити, молода, свідома людина, вона просто живе на іншій вібрації, і таким чином це буде змінюватися. Але цей зв'язок, він не тільки то, цим енергетично мається на увазі, на матеріальному рівні пов'язаний, а це вже давно вони працюють разом як схема. Ну, це зрозуміло. Схема, так. Зрозуміло, але хочеться тут наголосити, що дивіться, ну от візьмемо для прикладу того вовка і того ж самого Путіна, да? Що цей вовк якби в кожному дворі зробив якусь шкоду, але всі на це закривали очі, аж поки всім не надоїло, і вони взялися його там потім ганяти, щоб вбити. Точно так і Росія. Сирія, де, от дивіться, деякий військовий конфлікт у нас завжди є Росія, завжди. От. Ну, скільки ж це можна терпіти вже? І для, навіщо наступати на ті ж самі граблі? Можна було вже давно цього Путіна вгамувати, втамувати цю його ненаситність легко. Але все, весь світ терпів, аж доти, доки не урівався терпець, не змінилася ситуація, і всі одразу побачили, що він такий став. А побачили, тому що вібрація на землі змінюється все-таки, і такі кроки, вони будуть недопустимі в майбутньому. Зараз вони поки що ще отак, вони йому прощають, вони думають, що він ще поки що ну, такий може виправитись десь, може змінитись, розумієте? І оце от тягнеться, хоча там свої, звичайно, що програми, там свої домовленості між країнами, і, як ми знаємо, та країна, вона територіально просто показує свою дурість. Ось. І вона довго так не буде такою в такій території, в такому складі. І тому якби ми це все спостерігаємо, але спостерігаємо спокій. І ще, от коли це назідання було, звичайно, що добрі сили, нам треба було тримати руку на пульсі. От. І тому якби все вирівнюється і все йде до кращого. Ну, всі буквально ці вузли будуть розв'язуватись, показувати, і на нашій території є проблеми, ну, серйозні проблеми, які дозволяють цьому відбуватися. Ну, так. Але зрозуміло, ти дивись, от зараз зверни увагу на підходи. Наприклад, що той же самий наш президент призвав того Путіна зустрітися на там, де відбуваються якраз військові дії, так, щоб там на місці розглянути ситуацію і, можливо, якось вирішити, як нормальні люди, як рівні з рівними. А в той же час Путін запросив його в Москву в будь-який час, щоб він йшов начебто до царя на поклон, як то кажуть. Ну, це ж несприйнятна позиція взагалі. Так, в нього, розумієш, в нього розум маніпулятивний. Він по-іншому, він вміє тільки знати, він знає тільки свою сторону. І він з будь-якою людиною, чому він в нього так завжди вдавалося? Тому що він, ну, це ж не він як людина. Це зовсім інший стан душі. Це є ціла програма, яка якби прив'язана до такого світу. І от і в нього працює зразу, він хватає свідомість, він коли розмовляє з будь-якою людиною, навіть з найближчою. В нього він по-іншому не вміє, в нього так от працює його розмова, він так ментально настроєний, і енергетично, і всяко, що він ловить і забирає все з голови того, хто там, значить, це. І це, виходить, він хоче так зробити із президентом, ну, він з усіма так, він по-іншому не вміє, він маніпулює свідомістю людини, вміє тиснути будь-як, ну, тобто в нього є всілякі ключі для того, щоб подавити людину і забрати в нього глузд тверезий. Розумієте? Це робиться тими, хто от якраз називають їх масонами, там, ще якимось. Це от особлива якби рівень свідомості. Ну, Це технологія. Дуже багато До речі, Гуджиїв приблизно щось таке і вчив людей, а ми в минулій передачі згадували. Але Сталін і той учень ніби Гуджиєва, і там Гітлер, який в нього вчився заочно, ну там як він вчився, то він взяв, вони взяли тільки погані ці якості,
Тобто тільки вміння маніпулювати, розумієте? А не пішли далі розкривати. Тому що це є одна із якби точок в духовному такому пізнанні менталу. Як, ну, це людина підсвідомо, ну так, коли вже розвивається духовно, вона просто знає, що це працює і як це працює. От. Але вони дійшли до цього рівня, їм чогось вистачає, розумієш? Вони беруть, тиснуть на людину і витягують з неї все. Тобто, ну, енергію, мудрість, там, пантелик, все, що можна. Розумієш, що це так працює? Просто це зразу треба дати цей зріст інформаційний для того, щоб розуміти, що може відбутися при розмові, якби, якщо, наприклад, а тим більше зараз карта у Натальна у Зеленського не дуже така сприятлива, розумієте, що це можливо маніпулювати, але ми будемо все-таки, як, ну, як твереза свідомість, все-таки сприяти зустрічі в такій атмосфері, в якій це буде унеможливлено. Це будь-які маніпуляції. Ну, вони вже так не працюють, звичайно, що вібрація вища, і людина, котра, ну, захищена саме своїм бажанням до кращого змінити світ, вона не піддається, звичайно, що маніпуляції. Ми будемо, а всі політики, вони не знаходяться на такому рівні, щоб не піддаватись маніпуляції. Вони всі просто відомі, їх ведуть. Одні чи інші сили, розумієте? А тут людина, все-таки є надія, що людина вільна. Ну, не є надія, а так є, що на нього впливу не буде. Так що, отакого маніпулятивного. І тому ми так це говоримо, і так це скажемо, відбувається. Отак. От, і тому, якби, так, це все дуже така тема, ну, тут, мабуть, непроста. Да, тут, мабуть, ситуація ще в тому, що наш президент неперечній, він прийшов в політику занадто пізно, бо зазвичай, ви бачите, там всяких молодих, там, які подають якісь надії, їх завжди ведуть і спецслужби, і якісь там політичні сили, і потім ці всі, вони залежними стають і їх маніпулюють завжди. А це якби випадково потрапив на це місце, і того немає цього давнього зв'язку, немає за ним кримінальних справ, немає там сексуальних скандалів. Єдине, що показують зараз по 5-му каналу, повернувся цей, як його назвати, генеральний прокурор без освіти. І він зараз там веде шоу, де на роздягання, де вони показують з Ляшком і з... Ну, з тим колишнім Ляшком, не з цим зараз карантин, який веде, а з тим Ляшком, що Зеленський не виконує своїх обіцянок. Питання було, справдилися ці надії чи ні? Зробив це президент відповідно до очікувань своїх виборців чи ні? Раз ми вже живемо в клоунократії, то ми закінчимо цю передачу в стилі 95-го. Отже... Чи виконав Зеленський обіцянку припинити війну, Олеже? Ні. Олексію? Ні. Чи зменшив президент Зеленський тарифи за 2 роки? Ні. Олексію? Взагалі ні. Чи наступив кінець епохи бідності за 2 роки? Ні. Олексію? Епоха злиднів? Ні. Чи на 3-ю весну є результат нарешті боротьби з корупцією? Чи сидять корупціонери в тюрмах? Ні. Олексію? Ні. Чи підняла нова влада зарплати? Ні. Олексію? Смішно казати, ні. А пенсії? Ні. Чи покінчили з безробіттям? Чи розробітчани повернулися додому на нові робочі місця, як нам обіцяли? Ні. Олексію? Ні. І останнє запитання, отут, звичайно, вже розглядачі напружуються. Чи отримали ми безкоштовну і ефективну медицину? Ні. Олексію? Ні. І що ж в результаті? От Петро, він дуже часто виконував ці обіцянки. Ну, що сказати, Бог їм суддя, але це. На 5-му каналі. Ніхто нічого не виконував, звичайно, що і зараз... І та система, вона не дуже пустить, бо от росіяни думають, що вони як замінять голову, ну, цього найгіршого, то зразу все зміниться. Там треба всю систему змінювати, розумієте? Тому що навколо ж теж оточення, воно ж то тримає ту вібрацію, розумієте? І так само тут він прийшов, а кого брати? А що є? Набрав якихось своїх, ті не розуміють в політиці, і пішло, і поїхало, розумієте? Тут цю всю систему налагодити. Тому якраз іде така, ну, буде заміна такого політичної системи взагалі на землі, і ми от надіємося, що це відбувається зараз, так.
Так, ну тепер, мабуть, слід перейти нам до наступного запитання. От у нас багато хто не розуміє різницю між учителем, між магом, між гуру і між дійсно просвітленим. От я на кожній передачі кажу, що от Марія у нас просвітлена. Тобто і пояснюю, що це прямий доступ до всіх пластів, до всіх знань, які є у Всесвіті, до прямий досвід до Абсолюта, зв'язок прямий, не безпосередній, безпосередній, бачите, без посередників, так? А як ми бачимо, оці всі наші там гуру, вони кажуть там, ну багато таких є вчителів, що мені сказали, мені показали, у мене наставники там, Архангел Михаїл, Метроном там, Метродон там, Метрополіт там, ну не знаю. І різне це все, воно якби призводить до того, що людина не самостійна. Йому сказав там, этот самий, як його там, Метатрон. Треба зробити там якусь це. Він кинув усе, побіг. От у нас тут був такий дописувач, і ми пропонували йому зустрітися на початку нашої ну, знайомства, так би мовити. І він сказав, що я не знаю, я тут такий зайнятий, що я зустрітися не зможу, якщо в мене вийде, бо я тут, ну, контролюю всю погоду на всій землі. Без мене там ні капля не впаде, доща, ніяк іще. Розумієте, да? І от його там ведуть якісь наставники, він не знає хто, куди його ведуть і навіщо його ведуть. Може його ведуть на комбінат оцей м'ясопереробний, щоб переробити, чи куди. Ну, розумієте, да? От це от людина зовсім не самостійна. І таких наставників, і цих гуру-вчителів у нас не більшість, а 99,9% Я не знаю там. У нас навіть сказали, от була десь в якомусь дописі, хтось сказав, що Ганді був просвітленою людиною. Ну, якось ж він був просвітленою людиною. Так. Але хочеться наголосити, що тут є одна маленька дрібничка, яка відрізняє просвітлену людину від оцих от всяких вчителів так званих, які вже навчають. От просвітлена людина, по-перше, нікого не навчає. Вона просто є. Вона просто є. Розумієте? І друге, що я хотів би сказати стосовно цього, що просвітлена людина використовує для життя і для діяльності тільки власну енергію, тому що вона є цією енергією, вона є джерелом цієї енергії. А всякі там рейки і все, що біля цих от речей крутиться, це є проста магія, коли ви берете енергію з інших вимірів, там, з інших цивілізацій і використовуєте її на свої потреби. Так, ви маг, це просто магія, звичайно, але ви втручаєтесь в гармонію і не досягаєте нічого. Ну, яка, дивіться, наприклад, я собі придбав автомобіль Мерседес чи Теслу, чи ще якийсь там, так? І я їду дуже швидко там, я їду 200-300 км в годину, але моя сама, моє біологічне тіло ніяк від цього не розвивається і не змінюється. І коли ця машина зламається, то я не зможу навіть ходити, якщо я не буду розминати ноги, там, руки і займатися ще якимось там спортом. Розумієте? Отак точно оце вам зараз дається, там, ну не вам, а я маю на увазі цих вчителів, оця енергія, яку вони використовують за своїм розумінням, але ситуація в тому, що за все треба платити. І того таких учителів багато закінчують своє життя не дуже в здоровому стані. Нічого безкоштовного у світі не буває. Я вже про це неодноразово казав. Так, дуже, дуже добре Анатолій все розповів. Ми навіть знаємо фільм «Доктор Стрендж». Завжди ми будемо його згадувати, тому що там дуже наглядно показано майстер енергії, який бере не свою, ну скажімо, енергію. Він же ж так і казав. Ну, та жінка, ця майстриня. Так, так, так. Вона так і казала, що я беру енергію з нижчих вимірів і користуюсь нею, і це реально працює, і можна, ну, творити чудеса, так би мовити. Оці чудеса, які вважаються чудесами на землі. Ось, і тут виходить, що люди зазвичай йдуть за енергією кудись, а насправді у них, так би мовити, є своя власна енергія, і вони від неї ніколи не відрізані. І вони є цією енергією, тому що дух єдиний з усім. І дух якраз є цією енергією, він створює цю енергію. Тому що, ну, це якраз і є, ну, духовний світ, він
існує тільки духовний світ. А все, що він творить, це така, це не є нереальність. Це є дуже прекрасна, якби атмосфера для розквіту цього духу в матеріальній формі. І тому треба себе сприймати якраз цим духом в матеріальній формі, і тоді у вас ця енергія працюватиме ваша. Тому що ви є то, що ви є. Ми про це наголошуємо завжди у всіх передачах. І тільки так ви зможете керуватися своєю енергією. А оце, що, як пояснює Анатолій, що людина бере якусь там до архангела якогось іде і бере його енергію, це, ну, це буквально все. От космохілінг, космоенергетика, все, що зараз вона дійсно працює, що саме основне, вона дуже працює і вона дуже допомагає людям, вона зцілює людину. Але ви розумієте, дивіться, навіть вчить її, можна навчити завдяки оцим ченнелерам і гуру, які себе сприймають, думають, що це вони говорять через своє вище я. А тут виходить, що інколи вони просто контактери. Контактери з інших цивілізацій. Це не говорить, що вона погана. Ніколи в житті. Тому ми не говоримо, що вони погані там. Але вони просто беруть інформацію і передають. Вони як передатчики йдуть і, так би мовити, налагоджують людину. Але ця людина, котра якби сприймає цю інформацію, вона от послухає її. Так? От, наприклад, Лоза послухав, він навчився, він став духовний, він вчить людей. Так? Але ж в нього всередині, так в глибині сидить та перевернута уява про світ, яка від нього, яка просто нікуди не дівається, розумієте? Він пропрацював от в свій якби поверхневий ментал всі, ну там. Але ж в нього ще перевернута уява про світ сидить, розумієте? І оця от точка його сприйняття, вона поки не буде відроблена, доти оці сертифікати, ми постійно говоримо, які дають людям за тиждень їх вчать вищим я там керуватися. Сертифікати там, якісь ну, там, всілякі знання, дають їм сертифікати про те, що вони можуть користувати рейки і все. Поки людина всередині себе не пізнає все, доти от це, ці всі сертифікати, вони є фальшиві, розумієте? І навіщо тоді, коли людина, якщо людина вже такий майстер, навіщо тоді їй цей сертифікат? Вона просто є цією енергією, розумієте? І тоді їй не потрібно оцього сертифікату, щоб допомагати переводити від якусь енергію. Тоді вона не переводить від когось енергію. Вона знає, як це працює просто. Ні від кого, а від самого себе. Розумієте? Оця енергія, як вона зцілює. Вона не звертається тоді ні до якої людини, ні до кого. З неї це йде просто тому, що вона є цією енергією. Оце так, розумієте? І по-іншому, ну, бути не може. А людина йде вчитися, щоб зв'язатися, наприклад, взяти воду, перенести від пункту А до пункту Б, хоча в неї керниця на подвір'ї, розумієте? А вона йде до когось там воду несе, тому, для того. Ну, тобто це, виходить, такий зв'язок, який ну, не працює напряму, розумієте? Ми закликаємо вас пізнавати себе для того, щоб ви могли зробити все без ніякої допомоги і підтримки, а пробудити в собі ту внутрішню силу і енергію, яка збільшується тільки завдяки вашому усвідомленню, хто ви є, і завдяки тому, що якби завдяки ставленню, звичайно, до цього світу. Так, так. Ну, зрозуміло. І тоді от виникає запитання, от якщо ти вже досяг таких висот, якщо ти там майстер такий і все решта, навіщо тоді такі практики вживати, що якийсь стаканчик там на когось одягати там, чи на себе, щоб захищатися від когось? Тобто ви не довіряєте ні собі, ні Всесвіту, нічому, якщо ви ці практики робите. Хоча, ну, я би сказав, що можливо комусь це і потрібно пройти для того, щоб зрозуміти, що правди там нема. То, що ми, наш спосіб пізнання, що ми йдемо до кінця і потім розуміємо, ну, зокрема, в мене так було, ну, це традиційний спосіб такий, ти йдеш до кінця і потім розумієш, там нічого нового, нічого цікавого немає, і починаєш йти в якийсь інший бік.
хоча можна було би йти зразу туди. Тобто я хотів би ще що тут наголосити, що навчайтеся ви кругом і все, але ви повинні розуміти, чому ви навчаєтесь, чому вас навчають користуватися якимись чужими енергіями, тобто носити, чи відкривати в собі щось власне. Оце от якраз є різниця між майстром і гуру там, і між просвітленою людиною. Так, і оці будь-які практики, от вони працюють, вони там налаштовують людину, її сприйняття, але цей шлях, він, ми даємо не шлях, розумієте? Ми даємо пробудження, ми даємо закон, який працює безпосередньо, незалежно від того, скільки ви практик пройшли, і скільки ви йог там прозаймалися. Да, які там ви... зовсім інше. Які там ви пози можете зайняти, скажімо, чи одну ногу завернути за одне місце? Да. Вам не треба, так, вам не треба їхати кудись, в якийсь ашрам, там, ще щось, от, для того, щоб стати собою. Ми про це. Ми про це, але так, це достатньо довго ми про це. Ну, нічого. Зрозуміло це. І от зараз хочеться перейти вже до коментарів, і розпочну я з нашого... постійного дописувача Віктора Юрченка, який він написав, що кожен являється основою, іде до себе своїм шляхом. Тоді навіщо комусь платити гроші? Далі він подумав і написав, якщо то так, то якщо то мені гроші, то я їх радісно прийму і відвезу вас поскоріше. Це, мабуть, він стосується своєї якоїсь роботи там. Але що таке час? Здається, це ми вже тільки десь проїхали. От, ну, тут про час можна перше поговорити. І потім там у нього ще є продовжене запитання. Давай розглянемо це запитання, що таке час. Тому що у нас якби є таке розуміння, що це щось як окремий вимір. Тобто у нас є довжина, ширина, висота і час. Так, ми вже про це говорили, про час неодноразово, але глибинно ми так не обговорювали. Тому що взагалі от, саме понятійний цей апарат нашого, мозовий, у кожного різний оці поняття і термінологія, вона часто якби накладає на себе якусь ментальну програму, і людина тоді збивається. Думає, що час це якась лінійна площина, в якій от ми рухаємося по часу, у нас є там минуле, теперішнє і майбутнє. Оце таке сприйняття людей в лінійному просторі. Що як це вже було, а цього ще не було. Тобто людина так от якось так оце все сприймає. Був такий вчений Козирєв, який взагалі називав часом те, що творить матерію, силою, яка творить матерію. От, можна це також так порозуміти час. Насправді, це, якщо це так і є, тому що якщо ми знаємо, що космос він згортається і розгортається. Знаєш, це так. Бо ми з Анатолієм неодноразово про це говорили, і він точно це все складається легко. Як чому це люди? Анатолій каже, чому це люди не розуміють? У мене це все складається. Чому це люди це не розуміють? Що як от космос в одну точку складається, і воно розгортається все. Але воно насправді розгортається в теперішньому моменті. І існує тільки оцей момент. Більше нічого не існує насправді. І тому. Для, якщо люди брати в лінійному просторі, це людина, яка бачить Всесвіт, то воно ніби зривається. Світло зривається і утворює цю всю матерію. Але ще воно зривається, якщо брати в лінійному просторі, то постійно, розумієте? Ну, тобто, кожна брати... мить як маленький взрив. От, воно так, організовує. Тепер, так. Але насправді воно так не розподіляється. Воно тепер вже все зробилося. Воно от тепер робиться. І, ну, тобто час це є енергія, час і гравітація, можна сказати, одне поле енергетичне. Чому? Тому що. Якби оце, те, що ми знаємо, що притягує нас до Землі, ми називаємо гравітацією, так? Воно ж і в космосі ставить всі планети на своє місце і крутить. Ну, значить, ми отак, чорна дира розгортає простір, як тор, для того, щоб було існування матеріальне, так?
з чорної діри починається якраз існування. І з чорної, в чорну діру і заходить, коли згортається весь Всесвіт. І скільки дир є, щоб згорталось фрактально. І в тій чорній дирі якраз та гравітація, котра і або це, або притягує до себе матерію, розумієте? І оце от якраз і є часом. Те, що всередині в чорній трубі, якраз і є часом. І чорних труб багато, і цей весь Всесвіт з чорних труб розгортається, розумієте? От все, що є всередині, це якраз і є час. І тому Козирєв назвав це дуже великий вчений, якого знищили просто, тому що він мав дуже велике глобальне мислення. І от це якраз і є час, і це і є гравітація. А насправді, якщо дивитися із позиції, як називають Брахмана, там це, цього всього нема. Я є тут, і все є я. Я є все, і все є я, розумієте? От. Ну, Анатолій це розуміє. Ну, тобто, нічого крім мене нема, розумієте, крім цієї енергії. І тому є такі слова у Ісуса. Немає нічого, крім, ну, як він сказав? І немає іншого Бога, крім я. Тобто, він не мав на увазі там Ісуса Христа, він мав на увазі то, існування саме. Бог – це ця точка сприйняття. І вона якраз формує це все. Ось. І воно тому так, розумієте? А і оце все, що сформовано, це є час. Віктор Юрченко, ми про це говорили, але ну, для того, щоб ну, ми не заставляємо вас це зрозуміти, хоча ви усвідомлюєте дуже багато чого і це. Але розумієте, часу насправді як такого, як з позиції Брахмана, духу, нема. Тому воно як би цей. А з позиції лінійного, то в нас є тепер минуле, теперішнє і майбутнє. Хоча оце все знаходиться, вже буквально з п'ятого вимірю свідомість розуміє, що вона знаходиться в теперішньому моменті. В теперішньому моменті твориться, розгортається ця вся реальність. Тобто в цьому контексті можна сказати, коли там всі говорять, що от чи буде війна з Росією, чи не буде, якщо тільки ми змінимо наше усвідомлення цього всього процесу, то одразу ж і з'ясується, що ця війна вже не може відбутися, того, що люди її не творять в теперішньому моменті, розумієте? І от того... Вони не бояться, так. І того, як ви розумієте, пам'ятаєте, що в нас всі війни, які були, великі війни, там, ну, скажімо, там, ця Друга світова війна там, і Перша світова, вони завжди починалися з великих військових парадів. Там. Паради, мітинги і все. Потрібно було налаштувати оцю націю німецьку. Пам'ятаєте, як Гітлер там робив, у нього було там по 200 тисяч людей збиралося, і вони кричали йому там лозунги ці. Поки немає цієї енергії, оцього думки суспільної, ця війна не може створитися, розумієте? Так. І... Тому ми завжди говоримо про цю ноосферу, про це от загальну суспільну свідомість. Налаштуйте себе на вищий вимір сприйняття вашого існування. Про це, що ми кожній передачі говоримо. Тоді у вас не буде ніяких сумнівів про те, що ви можете щось зробити. У вас ефірне тіло, ефірне поле ваше стане сильне, тобто енергетичне, пранове. Ваша духовна сила зміцниться і виросте. І у вас буде можливість створювати ефірні, так би мовити, потоки, які налаштовують все на гармонію. І таким чином розв'язують будь-які конфлікти навколо вас, там, всюди. Ну, мудрі кажуть, що я знаходжуся в стані спокою і дозволяю подіям відбуватися. Розумієте? Я не втручаюсь в події, я тільки дозволяю цій події відбутися, іншій не відбутися. І все. Тобто, тобто тут не створюється карми. От, ніякої. Ну, тому що ви не лізете, ви не берете... Тепер, так. Ви не берете, не лізете, чужу енергію не берете, нічого не берете, якби не позичаєте ніяких там цивілізацій там, і магію не робите. Ви просто дозволяєте подіям траплятися. Оце вище усвідомлення якраз і надається, і ви це зрозумієте, коли станете просвітленими. І тоді, коли ви це тільки дозволите, як от є такі прекрасні слова у Джиду Кришнамурті, я не маю нічого, вони його запитують, а як ви дійшли до такої думки? А він сказав, я не маю нічого проти. Тобто він не протистоїть нічому. Розумієте? І тільки в такий стан входить людина, як проти неї нічого не стоїть. Все. Все в рівновазі. Нічого не стоїть проти неї.
це поле енергетичне, ефірне. Так, і далі в нього там іде, хтось поїхав, хтось зупинився, це я Віктора згадую, і кожному своє. Ну, з цим не важко не погодитися, так? Можна я одну хвилину? Оце то, що він, Віктор, ще хочете сказати, ви, якщо ви вважаєте, що, ну, це так він там прокоментував, йому треба платити гроші, тому що він там везе людину. Обов'язково це потрібно, тому що його вміння, там все, в кожного є свій талант, ну, у нього багато талантів, але таке, людина часто себе проявляє не в тому, в чому би хотіла в Україні, тому у нас так все поки що. Але до чого хочеться, що тут кожен вибирає свою цінність. Якщо людині важливіше мати транспорт, машину, як сказав Анатолій, і все, оце ваша ціль, тоді, ви вибираєте собі свою ціль, і ви живете цією ціллю. Вам ніхто не вчить вас чомусь іншому. У вас свій вибір. Ми просто в передачі говоримо зовсім про інше. І тому, якщо ваша цінність перевозити людей, у вас ця цінність, ви вважаєте, що це цінніше, ніж духовна якась інформація, що вам тільки повинні платити гроші, а тому, хто передає енергоінформацію, тому той повинен завжди це робити безпосередньо, без всіляких, то це просто ваше бачення, ставлення до світу. І це нормально. Це ж ніхто не осуджує, не це у вас собі, ви собі своє сприйняття маєте. Це ні добре, ні погано, розумієте? Ми про інше, ми якось так. Але зрештою все прийде до одного, бо істина одна. І тоді, коли зустрінемося, то можемо це будемо обговорити, це, якщо нам ще буде це цікаво обговорювати з вами. От. Я маю на увазі в тому місці, в єдиному, куди все сходиться. І тепер ще хотілося б трохи продовжити. В нього там він виставив такий ролик прикольний якось. Ігумена Євментія. Там Ігумен пише, а пояснює, чого учні кидають учителя, чи вони на нього ображаються там. І зрештою пояснює, що треба якось так плавно розходитися. Ну, можна з ним, з його словами, погодитися, хоч він там якийсь клірик десь там в Іванівській єпархії, але він знає слово карма, згадує приклади Ошо. Правда, він так слова не підбирає, то що нашим деяким глядачам не подобається. Там мене там звинувачують, що в мене як не лайно, то дулі. Там хтось мені розказує. Цей учитель, не вчитель, а цей от Піп, він також приводить слова, що там... Это синдром Иуды, это такой, как сказать, феномен, который был отслежен в эти времена, когда там по аналогии с Иисусом. То есть Иуда, по мнению, кажется, Даниила Андреева, был одним из любимых учеников, он любил, он понимал, но в какой-то момент возникла вот эта вот интересная ситуация, когда, а что это к нему все идут? А что мы должны его обслуживать? А почему он так вот вообще, то есть вся слава ему, значит, Сыном Божьим почитают его, а я тоже хороший такой, я вообще тоже крутой. З Ошо была там одна жінка, яка вела всю там бухгалтерию. Значит, Ошо была любимая ученица Шила, которая его очень по-женски любила. Но он не делился с ней полномочиями и, по всей видимости, как мужчина, ей взаимностью не ответил. Но что вы думаете, она была в курсе его дела, она была управляющим этим огромным ашрамом, который они строили в Орегоне. И она просто-напросто села в самолет, который там был, собрала этих учеников и баблишко, все, которое было, подгребла. Каже, священник там православный. От, ну, про православ'я тут взагалі можна довго говорити. Ну і крім того, він там приводить синдром Іуди в них є, і синдром ще в них є. Чоловіку значимі і старші восприймались, ну, як ті, хто наїжджають, ті, які унижають, ті, які роблять больно. Вот. І поэтому сиротський дух – це желання отсюда казати, що він говно, що він тупий, що я достигну більшого.
І це, мабуть, ображає декого. Ну, я хотів би наголосити, ми нікого не подавляємо, нікого не навчаємо, не показуємо ніякої своєї зверхності. Ми просто показуємо, що ми змогли і ви зможете, розумієте? От, що, і якщо ви будете рівнятися в цю сторону. А то, що там сидить его, яке хоче знайти, наприклад, в мені там, чи у Марії якісь там недоліки для того, щоб виправдати свою бездіяльність, то це ваші проблеми. І от я ж кажу, опублікував передачу, і обговорення точиться не насчет того, що в передачі, не про ту інформацію, яка була в цій передачі, а то, що на заставці Дуля, це комусь не подобається. Та Дуля для привернення уваги, бо у нас зараз народ вже звик до такого, що раніше за таке могли би там і на вогні стратити. А зараз це все кругом лється, і для того, щоб привабити якусь увагу, йдеш на такі кроки, щоб якось збільшити нашу аудиторію ще якусь. Розумієте? Але тій людині, яка писала той коментар, ви там його можете знайти, десь він був під останнім відео, не пам'ятаю де, то їй тільки Дуля впала в око. А то, що там куча цінної інформації була в цій передачі, їй не впала в око. Ну, кожен, як то казав в попередньому коментарі Віктор Юрченко, вибирає свій шлях. Хтось вибирає розвиватися і шукає корисну для себе інформацію духовну, а хтось вибирає, що треба себе виправдати мозком в ментальному плані, чого я цього не зробив. Того, що він Дулю поставив на відео. Я це відео дивитися не буду, бо воно з Дулею. Мабуть, так мислить ця людина. І тут ще, так, звичайно, що на цю тему хочу, нещодавно одна дівчинка, яка дуже цікавиться духовною інформацією, запитала, от чому такі книги є, от, які порадила їй прочитати, дуже хороші, духовні, і вони є, каже, а от ваші передачі, ну, якось блокуються, чи там, ну, все якось робиться для того, щоб вони не були розповсюджені, але при тому, що книги є дуже хороші. Є книги, які пояснюють дуже багато це. І які, по крайній мірі, направляють думку на вирівняння менталу для того, щоб усвідомити все. От, відповіла так, що, значить, одне діло читати якусь казочку, тому що люди от такі книги саме сприймають якусь казочку, там, як якогось вчителя далекого, який там колись був, який був дуже мудрий. А інша справа – контактувати з людьми, котрі в цьому сидять і є цим. І вони дуже собою являють велику загрозу для суспільного такого поневолення. Вони, ну, наші передачі, вони дуже велику несуть загрозу для оцього ментального рабства, яке створює цю цивільну сферу. От. Тому що навіть найтакий потужніший вчитель, знову ж таки, позиціонує себе як вчитель, який навчає, тому що в нього дуже заповнений ментальний простір, він дуже багато знає, і це добре. Ми трошки про інше. Ми не несемо, ми не, ні в якому разі не позиціонуємо себе, як, ну, по крайній мірі, Марія себе не позиціонує як вчитель ніколи, тому що вона не є вчителем. Вчитель – це зовсім інше. А тут, але звичайно, що це не вчительство, але учні, ну, ті люди, котрі навчаються, ну, котрі збирають і приймають цю інформацію, і завдяки якій вирівнюють себе як до істини, вони, звичайно, що там повинні усвідомлювати, що це все-таки трошки та точка, ну, яку потрібно поважати, по крайній мірі. От, повага повинна бути, бо без поваги засвоєння цієї інформації не буде, без вибору прийняти цю інформацію, інформація прийнята не буде. І тому отак це працює. Взаємодопомога, взаємоповага і от як ми з Анатолієм, нас пов'язує повага один до одного, звичайно, що через те, що от, в людині є. В людині є та інформація, це все, і вона набута, звичайно, що не одним життям. І тому ми поважаємо один одного. І у нас такий дружній, такий серйозно дружній такий зв'язок. От. І тому ми так от разом працюємо. Ну, хотілося б ще додати, що я також не позиціоную себе як учитель, того, що я знаю, що я нічого не знаю ще. Мені ще розвиватися є куди. І я думаю, що можливо тоді, коли я буду все знати вже,
я тоді, можливо, і буду вчити когось, можливо. Але зараз я просто ділюся якимись окремими знаннями, які можна черпати будь-чого. От, наприклад, я сьогодні вранці пішов чистити зуби і подивився на свою щітку. Вона в мене там зеленого кольору. Я подумав, що вона повинна бути, мабуть, блакитною, бо всіх чоловіків вже ж блакитним кольором, ну, помічають, а жінок червоним. І зрозумів знову, що тут оце все перевернення. Навпаки, чоловік повинен бути помічений червоним кольором, того, що він якби пошук, він вогонь, він палить. А жінка навпаки, вона вода, вона сила і енергія, розумієте? І жінці треба було б дати цей блакитний колір, а чоловіка б дати ну, червоний, щоб вони були більш чоловіками, а жінки були більш жіночними. А в нас навіть це перевернули, розумієте? Оце я сьогодні сів і усвідомив, просто коли я чистив зуби, розумієте? Тобто можна навчатися будь-на чому. І точно так же можна, прочитавши книжку, навіть супердуховну чи передачу нашу останню, подивитися і побачити там тільки фігу. Оце от якраз і є от те, що ти, Анатолій, зараз озвучив, це якраз і є життя в потоці. Це усвідомлення кожного свого, всього, що ну, просто простору. В кожному моменті людина має наглядний приклад того, що працює добре. Тобто людина живе в істині, і вона бачить тоді, що дійсно щітка, вона... Ну, навіть отакі речі. Ну, звичайно, що кольори, вони також мають свою силу, енергію, дійсно, і тому так. Так. І до цього запитання від Віктора Юрченка хотілося б ще додати, що, в принципі, за що ви платите, те ви й отримуєте. Тому що безкоштовного нічого у Всесвіті немає. І куди ви спрямовуєте свою увагу, те ви й харчуєте. І недарма тоді той же Ошо казав, якого цитував я в минулій передачі, що чи дійсно вам потрібна та духовність? Бо ви готові платити за все, крім тільки цього. Ну то, мабуть, вам вона не потрібна. Так, то так. Тому що дійсно, там, де увага, там енергія, ви поєднуєтесь з тією енергією. Там, якщо вона у вас основа, це лише от хліб насущний, то, ну, тобто і хліб, і там розваги, там все ще щось. Ну, а десь там колись просто ви відвести там дві хвилини там на те, щоб війти в якусь медитацію там чи щось послухати таке, що високовібраційне, то звичайно, що ви вибираєте жити у ну, сприймати тільки поверхневу, якби зовнішній світ. Там і то він сприймається нецілісно, дуже в такому невеличкому діапазоні. Ось і тому кожного свій вибір, і це і ви підкріпляєте це, ви взаємодієте з цим. З чим ви взаємодієте, то і так. Якщо ви ціните духовність, тоді ви з нею в єдності. Якщо ви ціните от, лише ковбасу і холодильник, тоді ну, і все. Тоді вже у вас вібрація, інша у вас життя має інший смисл. І думки, і все. Так, ну буду продовжувати запитання. Тут нас багато чого дякують нам всі за передачі. І я би хотів наголосити, що дійсно, якщо подивилися передачу, то хоча б коротенький коментар, от подяки написали під нею, щоб ми розуміли, що ви цю передачу переглянули. І якщо ви ще і питання напишете, то буде ще краще. І тут ще є таке запитання, зараз я знайду його. А, от Міра Арджент пише. Дякую вам за хороші знання, які ви подаєте. Ваші передачі не проходять даремно. Вони немов пробуджують людей з летаргічного сну. Я їх дивлюся ще з центральної вісі. Так от, я ніколи не була фанатичною християнкою. Десь підсвідомо розуміла, що щось тут не те. Та переважно бабусі вселяли в нас дітей страх Божий, заставляли молитися і ходити до церкви. Таїство завжди чомусь пручалося і не сприймала це християнство. Дякуючи вам, починаєш усвідомлювати, що ти і є частиною природи та Всесвіту. Це немов зриваєш кайдани з рук, ніг, шиї. Водночас, коли тебе вже не сковують ці церковні догмати та забобони, починаєш мислити розсудливіше, свідомо, чисто, без страху. Дякую вам. От дякуємо вам, Міро, за такий коментар. І з цього коментаря хотілося б наголосити, що дивіться, от ця церква православна, так звана, вона вже ну, доходить до ручки, і це вже всім очевидно. Там ці обряди, які відбуваються зараз, вони ну, настільки противні людській природі, але люди їх сприймають.
якусь ногу якогось трупака, вони омивають, і потім віруючі, так звані, розхоплюють, розхватують, розносять ту воду, відрами б'ються за неї, можна сказати. Ну, де здоровий глузд до цих людей? І тому я ще раз призиваю будь-які обряди, якщо ви не розумієте їх, їхньої суті, ніколи їх не, як там, не беріть участь у них, ніколи. Якщо ви цієї суті цих обрядів не розумієте, не беріть в них участь. Тому що в кращому випадку ви будете просто підживлювати те, чого ви не розумієте, свою енергію, а в гіршому випадку у вас просто можуть взагалі позбавити всього, що є. Оскільки ви, ну, не розумієте, хто ви і де ви знаходитеся. І що? Тоді будемо завершити, мабуть, цю передачу. Читати вірш. Ну так, дуже мені, дуже нам подобається те, що у людей відкривається, у нас є Світлана Васильівна, в якої пішли потоком вірші. Це дуже прекрасно, для того, тому що віршований там твір, оцим натхненне отаке зображення навіть свого бажання, воно навіть має, має можливість швидше збутися, і воно, ну, якби простелює оцю ментальну дорогу, воно якби піднімає вібрацію, і це дуже прекрасно. Обіймаю вас, Світлано. І у неї там, до речі, дивись, у неї там, до речі, було запитання стосовно чого діти стискають кулачки. А ось, добре, що ми згадали, бачиш? Так. Ну, насправді, от ми наше фізичне тіло, яке випромінює енергію, так? Але найбільше йде енергетичні потоки через наші руки, через пальці. Кожен палець має свою точку, своє розуміння і так далі. І так само ноги, але руки найбільше, ноги, як ми знаємо, з землею працюють, а руки вони просто як простір можуть урівноважувати, тому у нас є мудри, які дійсно працюють. Але от діти свідомо, підсвідомо бережуть своє тіло, вони закривають в замок ручки для того, щоб ця енергія не текла в простір, тому що їхньому тілу потрібно набувати цієї енергії і розвиватися. Вони таким чином, от ми коли закриваємо замок одну, іде енергія через одну сторону. Коли ми закриваємо другий замок, іде енергія через, коли ми закриваємо замок дві руки, то в нас ми зберігаємо себе, свою енергію. Розумієте? І так само дітки, вони розуміють, вони мудрі, у них же душа мудра, і вони знають, як управляти цим тілом таким чином. То можна ще додати таку штуку, ми всі знаємо, що кажуть там, щоб ви не вказували нікому пальцем, так? Того, що енергія тут закривається і вся тече через один палець, і ви таку, створюєте такий поток енергетичний, яким можна людину поранити. Ми знаємо ту ж саму фігу, там теж закрито, і тільки один палець спрямовується в сторону того, кого ви хочете відвадити. І таким чином також, якщо ця енергія достатньо сильна, ви можете людину, але там трохи інша енергія через цей палець тече вже. Обережно користуйтеся цими своїми властивостями. От така от проста річ. Хочеться якийсь вірш прочитати. Ну, я прочитаю, він досить такий старий, але називається «Нема». Нема нічого кращого від сонця, що сяє в серці людським з віку в вік. Лиш відблиск чує розум десь на доньці, лиш відгук сяйва в розум твій проник. Нема ціннішої від сили серця, що зрошує від засухи думки. До істини завжди відкриті дверці, лиш засув відхиляти не з руки. На світі цім уваги лиш в Артур і єдине знання, ким ти справді є. Пече паски душа, тіло смакує, коли на небо гляне на зірки. Пейзаж іншиться змінами сезону, по колу крутяться чужі думки. Шукає люд від скону і до скону, бодай примару Божої руки. А в часі тім блищить всесвітнім знанням у безкінечності ріка життя, яка не знає ні початку і краю, ні вороття, ні твого каяття, і струменить у вічності потоку енергія всього, що дійсно є. Свята вода йде ні з котрого боку, ні звідки рай в тобі той настає. За межами думок, за рамки слова, ніщо і все поєднане в одне. У єдності уся світобудова,
Звук тиші переповнює усе. Тебе нема. Тепер лиш ти у серці. А значить, в кожнім звуці, в кожнім сні, в єдинім часті, у житті і смерті, у серці Бога, як і Бог в тобі. Це ваш якраз вірш, який підкреслює те все, що ми сьогодні висловлювали, взагалі прямо як, ну, співпадає з нашою темою передачі. Дякую тобі, Марія, за цей гарний вірш. А глядачам наголошую, що ви підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, поширюйте це відео, обов'язково пишіть коментарі під нашими відео, щоб ми бачили, що ви їх переглядаєте. Бажаємо всім щастя і стати собою нарешті. Будь-мо!